ключові політичні послання європейських експертів до українського уряду і суспільства. Я хочу все-таки ще раз їх підкреслити, тому що ми їх поділяємо повністю. Перше. Наша науково-технологічна інноваційна система потребує справді сміливих, амбіційних реформ. Але ці реформи мають спиратись на твердий намір уряду виконати свої зобов'язання щодо збільшення фінансування системи. Це надважливо, не можна реформувати без спрямованих інвестицій. Друге. Країна має внести інновації у свій шлях зростання, розробивши міжвідомчу стратегію розвитку науково-технологічної інноваційної системи. Це не може бути справою лише одного міністерства з безвідповідальністю інших. Третє. Наука в Україні повинна забезпечувати переваги та вигоди для суспільства та економіки. Мусять бути визначені пріоритети, яких потребує сьогоднішній час. Четверте. Для визначення пріоритетних завдань України в науково-технологічному інноваційному секторі необхідно терміново прийняти необхідні рішення на основі принципів застосування передового досвіду. Інколи ці рішення дуже сміливі, можуть бути для декого болючі, але без них не можна рухатись вперед. П'яте. Установи, принципи фінансування і процедури функціонування потребують докорінної інституційної перебудови. Шосте. Слід впевнено рухатись на шляху інтернаціоналізації відкриття світові науково-технологічної інноваційної системи. І хочу сказати, що за останній рік в цьому плані зроблено надзвичайно багато кроків. І на сам кінець уряд та академічне інноваційне співтовариство зобов'язані взяти на себе відповідальність і інформувати суспільство про розпочаті реформи. Наша проблема з вами, шановні колеги-науковці, що ми, на жаль, поки що не вміємо донести суспільству сутність нашої діяльності і важливість і пріоритетність її для країни. Я особисто готова підписатись під кожним словом цих політичних меседжів. Хочу відзначити одне ще. Ключові ці послання дають для нас важливий аргумент у полеміці з тими людьми в системі української влади, а я не стану приховувати очевидного, вони є і їх немало, які не розуміють значення науки. Розцінюють її виключно як витратну сферу, де можна проводити чергові бюджетні скорочення. Отже, українська відповідь на всі ці ключові послання однозначно так. Це має бути зроблено, дещо з цього вже робиться, хоч шлях до імплементації всього дуже непростий. Першу, тепер щодо 30 рекомендацій. Дозвольте мені торкнутися частини з них особливо важливих. Першу рекомендацію присвячено Національній раді з питань розвитку науки і технологій, яка має стати основним стратегічним органом реформування науково-технічного і інноваційного ландшафту держави. Саме таку функцію визначає для Ради новий закон. Ми пропонуємо в цьому проєкті оперативного плану розширити ці функції і на інноваційну сферу. Ми погоджуємося, що це має бути єдиний орган, який забезпечує гармонійний розвиток інноваційної наукової сфери. Адже це орган на чолі з прем'єр-міністром, який об'єднує з одного боку лідерів наукової спільноти, а з другого – представників усіх ключових гравців на цьому полі. За нашими оцінками, Нацрада запрацює в першій половині наступного року. Спеціально обраний 25 провідними вченими України за індексом Гірша ідентифікаційний комітет у складі 3 відомих українських і 6 зарубіжних науковців вже підготував проєкт положення про конкурс до складу наукового комітету Національної ради, який буде найближчим часом схвалено урядом. Це відкриє можливості для формування персонального складу до Нацради, куди, сподіваюся, прийдуть справді авторитетні лідери наукової спільноти. Отже, українська відповідь на цю рекомендацію так. На думку експертів, справжнім рушієм реформ має стати Національний фонд досліджень.
Основні функції з підготовки до його створення закон покладає на науковий комітет Національної ради, який водночас стане й наглядовою радою фонду. Сподіваємось, що всю цю підготовчу роботу, яка включатиме створення наукової ради фонду та обрання його голови, буде завершено впродовж наступного року, щоб у 2018 році фонд розпочав повноцінне грантове фінансування конкретних проєктів. Тому тут так, як і так щодо залучення міжнародних експертів до оцінювання діяльності фонду. Науковий комітет Національної ради цілком зможе це зробити, реалізовуючи своє право на створення різних експертних груп. Але тут має зробити два застереження. Не щодо самої рекомендації, а щодо механізмів її реалізації. Фонд, безумовно, має стати дуже потужним гравцем на науковому полі, але він не має перекреслити, а органічно доповнити наявні канали фінансування через знані галузеві академії, окремі міністерства, створивши насамперед такі механізми підтримки, які вкрай потрібні, але сьогодні в Україні відсутні. Згідно з проєктом оперативного плану, підготовленим спільно, я вже називала всіма інституціями, найголовнішими напрямками для Національного фонду досліджень на середньострокову перспективу мають стати підтримка центрів досконалості, наші дослідницькі університети, ключові лабораторії, національні наукові центри, підтримка фундаментальної науки найвищого світового рівня, підтримка академічної мобільності і популяризація науки. І важливим етапом має стати співфінансування фондом разом з бізнесом пріоритетних прикладних досліджень і розробок. І реалізація цього потребуватиме внесення нових законодавчих пропозицій. Тут нам дуже потрібна співпраця з парламентом, тому що саме на цьому полі у нас є біла пляма у законодавстві. Лише після того, як Національний фонд досліджень ефективно опанує ці напрями, доцільно буде говорити про передачу йому ще й інших програм, які сьогодні фінансують Національна академія наук, міністерства, відомства. Окремо наголошу, на нинішньому етапі ми вважаємо неприйнятною пропозицію нарощування фінансування фонду шляхом урізання і так украй недостатньої підтримки університетської науки або ж скорочення базового фінансування Національної академії наук. Натомість ми готові запропонувати інші реалістичні шляхи наповнення бюджету фонду. Зокрема, за рахунок тієї частини українського внеску до програми «Горизонт-2020», яку Єврокомісія поверне нам як технічну допомогу. Принагідно хочу повідомити, що документ про одержання від Єврокомісії цих коштів я вже від імені Міністерства підписала.